Чи не той то хміль аналіз. Історичну народну пісню записано в 50-х роках 19-го століття в Галичині. У бою під жовтими водами в травні 1648 року українські війська під керівництвом Богдана Хмельницького здобули першу велику перемогу у Визвольній війні 1648-1654 років, яка і оспівується. Пісні. Тема оспівування мужності, героїзму, винахідливості Богдана Хмельницького, видатного українського гетьмана, його прагнення здобути волю і щастя народу в боротьбі з ляхами. Ідея уславлення гетьмана як захисника народних інтересів. Основна думка народ шанує і поважає своїх захисників і тому прославляє їх у піснях. Жанр. Історична пісня, композиція, експозиція, розповідь про Богдана Хмельницького, порівняння його з хмелем. Зав'язка застереження гетьману перед битвою з ляхами не пити золотої води. Кульмінація Перемога над ворогом. Розв'язка. Утікали вражі ляхи Художні засоби, метафори. Хміль в'ється, грає, кисне, становили хати. Епітети, золота вода, хороша врода. Гіпербола Гей поїхав Хмельницький к золотому броду, гей, не один лях лежить головою у воду. Повтори, чи не той то хміль, ой той то Хмельницький, вражі ляхи, риторичні запитання. Що коло ти в'ється, що по ниві грає, що у пиві кисне? Гетьмана Богдана Хмельницького показано сміливим воїном, розумним стратегом, полководцем, який у боротьбі спирається на широкі народні маси, що підтримують його. На другому плані в пісні поляки поляки-загарбники, які змальовані в зневажливо сатиричному дусі. Історичною основою пісні, чи не той то хміль, стала перша перемога козацького війська під проводом Богдана Хмельницького у визвольній війні. Битва під жовтими водами. Проти війська Речі Посполітої виступили козацькі загони та їхні союзники татари. Тріумф під жовтими водами надихнув український народ на звитяжну боротьбу проти соціального та національного гноблення, усилив упевненість у звільненні з неволі. На початку пісні через діалог стає зрозуміло, хто такий Богдан Хмельницький. Прийом негативного, заперечного паралелізму допомагає уявити народного героя. Козацький ватажок молода, потужна сила, що розвивається і набирає сили. У кожному рядку пісні відчувається захват Богданом Хмельницьким. Ляхів рубає не один лях лежить головою в воду. Пісня ідеалізує гетьмана, бо бачить у ньому захисника народних інтересів. Автор уболіває за свого улюбленця і закликає його бути обачним. Не пий Хмельницький дуже золотої води, тобто не заспокоюйся, пильнуй. Силу і відвагу Богдана Хмельницького змальовано гіперболізовано. Він не боїться 40-тисячного польського війська. Що ж робить його таким упевненим у своїх силах підтримка козацтва, війська та союзників татар? За собою великою потугу я знаю, ще й орду татарську за собою веду. У пісні змальовано ганебну втечу польського війська Смерть ворогів. Ці рядки звучать сатирично і виражають зневажливе ставлення народу до загарбників. Тікали вражі ляхи, погубили шуби, лежать після бою, виширявши зуби, їли ляхів собаки і сірі вовки. Ось така помста народу своїм крибникам.